Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову прикладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. "350 дошкільнят сьогодні розпочали навчання у новозбудованому садочку, який відкрили у мікрорайоні Озерна обласного центру. Стім-пікніком розпочався новий навчальний рік у Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер 12. Команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемогла у юнацькому чемпіонаті області з футболу. 53 мільйони гривень витратили на будівництво нового дитячого садочку у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Сьогодні 350 дітей розпочали навчання у цьому закладі. Завідуюча садочку номер 9 Кобзарик Людмила Королишина розповіла, сформували 11 груп, у кожній в середньому 30 дітей. Додає, це перший дитячий садочок за 25 років, який відкрили у мікрорайоні Озерна. Далі у сюжеті Анастасії Збродової. У Володимира Короля 5-річний син. Сьогодні він вперше пішов до дитячого садочку. Хотіли стати на чергу, але всі садочки були у нас на Озерній зайняті, і ми не могли просто в них потрапити. Але знали, що відкриється цей садочок, і в департаменті освіти ми стали на чергу в старшу групу вже в 29-й садочок. Нам сказали, що ту чергу будуть перекидати на новий садочок. І так вийшло, що ми навіть не очікували, але ми змогли потрапити сюди. Вікторія Панчишина – вихователька старшої групи номер 11. Тут дошкільну освіту здобуватимуть 32 п'ятирічних дітей. Жінка розповідає, перший день – це адаптація. Додає, від сьогодні садочок працюватиме до 19-ї години. Сьогодні в нас адаптаційний період, тому що в нас сьогодні перший день відкриття садочку. Дітки адаптуються, дітки знайомляться з усім новим. Садочок дуже цікавий, дуже гарний, дуже просторий, великий. Вихователі дітям проводили екскурсію садочком. Показали, де знаходиться туалет та рукомийники. Ось так ми миємо ручки, обов'язково з милом. Завідуюча садочку Кобзарик Людмила Королишина розповідає, у мікрорайоні Озерна – це третій дошкільний навчальний заклад. Садочок сучасний, новий, обладнаний сучасним обладнанням. Харчоблок забезпечений індукційними плитами, спеціальним посудом для індукційних плит. Достатня кількість маємо меблів, іграшок, текстилю. Дітей ми брали по принципу електронної черги. Існує в нашому місті електронна черга. Діти, які не потрапили в інші дитячі садки в мікрорайоні Озерна, потрапили саме в наш заклад дошкільної освіти. На будівництво садочку з міського бюджету взяли 53 мільйони гривень. Про це розповів міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. Додає, поруч зведуть початкову школу. Фактично дитячий садочок, як частина на початку навчально-виховного комплексу, будувався винятково за кошти міського бюджету. Наразі ми розділили навчально-виховний комплекс на два об'єкти, для того, щоб збудувати садочок і здати, а далі вже будувати школу. Попри те, що збудували новий садочок у мікрорайоні Озерна, у електронній черзі залишилось 200 дітей, повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту освіти і науки міста Світлана Губай. У заклади дошкільної освіти міста і в комунальні, і в приватні відвідують 13 300 дітей. Саме комунальні заклади відвідують більше 11 тисяч дітей. Черги у заклади дошкільної освіти у нас є на виставці, на Озерній та частково у центрі. У решті мікрорайонів такої проблеми із чергами немає. Як для Озерної, то там потрібно ще садочок. Світлана Губай додає, в наступному році відкриється дошкільний заклад у мікрорайоні Лезнево. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Стім-пікніком розпочався новий навчальний рік у Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер 12, що у мікрорайоні Ракове. За словами директора Олега Савицького, свято знань у такому форматі в школі проводять вдруге. Цього року діти відвідали уроки з природничих наук, технологій, технічної творчості, мистецтва, танцю та математики. Також відбулись майстер-класи, на які запросили представників різних професій. Загалом діяли 29 локацій, які бачила Тетяна Ворожцова.
Локація танців. Учні молодших класів відпрацьовують перші рухи. А це локація військових, де представники сил спеціальних операцій демонструють техніку та озброєння. Тут школярі приміряють військові каски, бронежилети, окуляри. Мені сподобався шлем і наушники, дуже прикольні. І машина дуже сподобалась, така прикольна, велика. І шини дуже великі. Я міряв наушники, які не пропускають великі звуки, а маленькі наоборот збільшуються. Я ніколи не бачив таких наушників, і мені дуже сподобалися гумор армійців. Можливо, в житті буду захищати країну. Офіцер групи зв'язків з громадськістю Олег Фугело каже, у ярмарках професій демонструють техніку та озброєння не вперше, та вперше беруть участь у подібному заході в школі. Дітлахам, які тільки починають свій шлях і навчаються, я думаю, що буде дуже цікаво і, можливо, в майбутньому буде як стимул для подальшого розвитку і навчання. І, можливо, хтось зацікавиться якраз службою в Збройних силах України або безпосередньо в силах спеціальних операцій. Кінологи разом із службовими собаками демонстрували свою майстерність у виконанні команд. Рятувальники демонстрували роботу пожежної машини, поліцейські амуніцію. Такий захід дітям потрібний, каже інспектор відділу зв'язків з громадськістю Андрій Капура. Ми їм показуємо спеціальні наші засоби, автомобіль. Це їм надзвичайно цікаво. Також під цих заходів ми наголошуємо на особистій безпеці та дотримання правил дорожнього руху. На уроках математики діти нині власноруч робили кольорових істинних робаків, розповідає вчителька Дарія Матвійцова. Додає, так хочуть поєднати теорію із практичним її втіленням. Наше завдання сьогодні обґрунтувати, як саме утворюється полімер на практиці, щоб вони розуміли, що саме таке є поняття полімеризація. І для того, щоб вони розуміли, як утворюються саме ті черв'ячки, які вони дуже всі сильно люблять, кольорові, солоденькі в пачечках. Директор школи Олег Савицький каже, день знань у 12-й школі відбувся в інтерактивній формі. Діти не є просто активними пасивними споглядачами, вони є активними учасниками на кожній локації. Можуть доторкнутися, можуть взяти участь у майстер-класах, які проводять викладачі і наші запрошені гості. Знайомляться з світом професій, їм цікаво це. Ці нові форми роботи стимулюють дітей до навчання. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 14,5 тисяч першокласників сьогодні розпочали навчання у школах Хмельниччини. Про це новинам на Суспільному повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, кількість першокласників орієнтовна. Чиновниця пояснює, батьки мають можливість відмовитись від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулоріч у перший клас в Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. За словами директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації Олега Фасолі, на Хмельниччині 648 шкіл готові до навчального року. Для 9 учнів, що перебувають у Хмельницькому слідчому ізоляторі, пролунав сьогодні шкільний дзвоник. Цьогоріч знання здобуватимуть у 10 та 11 класах, розповідає старший інспектор державної установи Хмельницький слідчий ізолятор Ігор Возій. За його словами, уклали договір із ліцеєм номер 15 для надання освітніх послуг. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Перший дзвоник для вас лунає. Шестеро неповнолітніх віком від 14 до 18 та троє учнів від 18 до 24 років здобуватимуть повну загальну середню освіту у стінах державної установи «Хмельницький слідчий ізолятор», розповідає старший інспектор закладу Ігор Возій. З навчальним закладом ми спрацюємо вже давно. У нас було раз в місяць, тричі приходили викладачі, а цього року ми зробили, що тричі уклали договір, щодо приходили викладачі тричі на тиждень, тобто в місяць приходило 12 разів було навчання, щоб активніше з дітьми навчання проходило. Миколі 17 років, він учень 11 класу. Розповідає, навчання покинув у 9 класі. Наразі мріє вийти на волю та створити сім'ю. Вирішив довчитися, бо трошки переосмислив, зрозумів, що воно в житті лишнім не буде. По професії хочу бути муляр, штукатур, лицювальник, клеточник. Кожен в Україні має право отримати загальну середню освіту безкоштовно, незалежно від місця перебування, каже директор Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука Алла Кіящук.
Сьогодні нам на список керівник подав 9 здобувачів освіти, а це фактично малокомплектний клас. І наші педагоги згідно розкладом приходять сюди і надають необхідний досвід, консультації, навчають цих дітей. У них є час на те, щоб навчатися і продовжувати далі знання. За її словами, для учнів затвердили окремий план навчання з меншою кількістю предметів. Основні предмети – українська мова, література, математика, іноземна мова, географія, історія України – це основні предмети. Виключені зі списку трудове навчання, фізкультура, мистецтво – ці предмети не читаються. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перше судове засідання у справі побиття батьком однокласника двох школярів перенесли. Про це розповів адвокат одного з травмованих Мілада Масуді Олег Рохов. За його словами, судове засідання перенесли через процесуальні помилки слідства. Особливість цієї справи така, що обоє потерпілих у справі є неповнолітніми. Принаймні, на момент скоєння кримінальних правопорушень щодо них, вони були неповнолітні. Згідно цього, стаття 44 КПК України вимагає в такому випадку залучення їхніх законних представників. Тобто це батьки, мама, батько чи інші законні представники. Слідчий не виконав ці вимоги закону і у обвинувальному акті зазначивши, що батьки є законними представниками, разом з тим жодних процесуальних рішень з цього приводу не приймав. Тому суд з'ясував, що в матеріалах досудового слідства відсутні відповідні постанови про визнання законним представниками неповнолітніх потерпілих їхніх батьків і змушений був для усунення цих недоліків відкладати слухання справи, щоб з тим, щоб в наступному засіданні сторона обвинувачення, і суд, відповідно, вирішили це питання в процесуальному порядку, згідно закону. За словами матері Мілада Масуді, її син наразі перебуває на реабілітації. Мій син зараз знаходиться на реабілітації. Мій син зараз знаходиться на реабілітації в Польщі. У зв'язку з отриманою травмою в нього реабілітація. Нагадаю, батька учня 11 класу підозрюють у побитті двох 17-річних однокласників сина. 3 квітня цього року поблизу школи номер 1 у Хмельницькому чоловік викликав хлопців на перерві. За словами Мілада Масуді і Максима Поліщука, чоловік побив їх за те, що вони приспустили колесо в автівці його сина. Чоловікові висунуто звинувачення за статтею 125 Кримінального кодексу України – нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Заслужений артист України Олександр Полянський помер у Хмельницькому. Про це стало відомо зі сторінки Facebook Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Олександр Полянський народився 9 жовтня 1951 року в селі Голозубинці Дунаєвецького району. Творчу діяльність розпочав у 69-му році в Червонопрапорному у Далекосхідному прикордонному військовому окрузі. Там був солістом ансамблю пісні та танцю, навчався у Хабаровському училищі мистецтв. Згодом був солістом Свердловського оперного театру, ведучим солістом Львівського державного театру опери та балету імені Івана Франка. З 1996 до 2011 років соліст Хмельницького академічного муніципального духового оркестру. Викладав у Вінницькому державному педагогічному університеті, Коцюбинського і Хмельницькій гуманітарній педагогічній академії та Хмельницькому музичному училищі. У 1998 році заснував Хмельницький академічний муніципальний камерний хор, який тривалий час очолював та був його солістом. Команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемогла у юнацькому чемпіонаті області з футболу. Із рахунком 2-1 спортсмени обіграли Хмельницьке Поділля. Фінал юнацького чемпіонату відбувся у ДЮСШ номер 1. Більше про футбольне змагання далі у сюжеті. Розпочався фінал юнацького чемпіонату області з футболу з матчу за бронзу. За третє місце боролись дві хмельницькі команди – дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та команда «Іскра». Гравець ДЮСШ номер 1 Андрій Єгоров каже, гра завершилась нічиєю. Переможця визначали за післяматчевими пенальті. Ми перемогли по пенальті 5-4. Важко, були тренування, все було. І грали до цього, тренувалися. За перше місце у чемпіонаті боролись також хмельницькі команди. Це гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та гравці Поділля. На перерву команди йшли з нічиєю. У другому таймі рахунок відкрила футбольна команда Поділля. Та їхнім суперникам вдалося відігратись. Рахунок 1-1. Наприкінці другого тайму суддя призначає пенальті. Рахунок 2-1. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемагає.
Автор переможного для команди ДЮСШ номер один голу Кирил Гушко каже, гра видалась напруженою. Зізнається, вдалося перемогти завдяки майстерності та тренеру. Тренер мотивуючі слова говорив нам. І завдяки цьому ми виграли. Дуже багато тренувань, багато сил потрачено було. Так виграли. Гравець команди Поділля Олександр Серафімов каже, налаштувалися на перемогу. Зізнається, матч для нього видався важким, адже грали із сильним суперником. Ми забили першими. Ми думали, що десь нам більше повезе і виграємо. Ну так було, як було. Проіграли. Нічого страшного. Участь у юнацькому чемпіонаті Хмельниччини з футболу взяли більше 20 команд, каже директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Футбольні змагання розпочались минулоріч восени. Змагання тривали по багатотуровій системі ще з минулої осені, весною було завершення і ось маємо фінальний етап, в якому приймає участь 6 команд. 4 хмельницьких – це Поділля, Іскра, дві команди ДЮСШ номер 1 2005-2006 року, а також команда Волочиська і місто Нетішин. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.